Пиздерник? Да? Пиздерник. Всем привет. Я туда уже младший был. А, я! Раз, два, два, три. Пять. Так, отцо, я... Улыбаемся и машем. Лучше иметь три буквы на самолете, чем перевернутые стринги на капоте. А со станции-то вообще? Все. А надо было раньше говорить о том, о сём. О, пицца, так? Это подарок для молодых? Засомневался. Это самый лучший день в самом лучшем году. Бля, Таня, не... Опять придется отвечаться, пацанам. И за Сигмуты! Ура! Ура! Сигмуты! Держите там игра. Ура! А то наш фильмует, да? Ай да. Вау, вот это да. Кася? Та сама популярна камера. Ти бендиш на першій страничці Ютуба. Так, давайте так. Популярність не входить. Популярність, щоб заслужити, да? Так. Да. Тепер ми так цілий день фільмувати. А то ми. Саме найліпший асистент. Ой, це добре. Яка виладна. Яка матка вже найсвенша. То не мац, то можна. Я не знаю, які кражоли. Кася в шокі? Я багато в шокі. Страшно, дуже страшно. Це можна говорити. What can you say? Ружна емоція, ружна. Не покий сюди в шістким. Не покий сюди в шістким. Який не покий? Можете ці євро? Я ці вам повім. Я ці це я вам повім. Я в шокі, моя сестра замуж. Каміла, то мій кадр. Мамо! Каміла, ти мені моє время забирає. Ну не переживай, Кась. Ну мов, що ти хочеш? Не плачь. Я сестри замуж видаю. Мені страшно, да? Дуже страшно. А чому ти страшно? Косметика б ще й саме купилась. У вас косметика б ще й саме купилась. А хто мені бенті мурання, почому ви ті слухаєш всіх мої драми? Так я, у мене дзвонить бенті. У 11 вечора. Так, созвон в 11 вечора. Разом вже бенті слухалась. Ну, вот, короче, страшно, дуже страшно. Але я щаслива. Я щаслива, бо... Ну, нарешті хтось бенді... А, ні, ти хіба. О їй заботиться. От племянників треба теж чекати. Так? Так. Ти такий, як племянників. Не зрозумів? Так? Ну, що повіш, Лаванда? Не перешкоджайте мені концентруватися. Да? Так. Тільки питання, відповіді такі самі не можна мати. Десь пиздерник? Так. Пиздерник. Хоча, мама, сідайте там. Мама, ти будеш давати інтерв'ю? В смысле, постаришься? Всем привет. Кілька нам слов повідь. Да. Ну, веселя, це може бути слово веселя. Бабці задоволені. До внучки прийшли. До асистентку всіх наших окрасавців. Наш... А, судовна дівчина. Як ти добре молодий був. А, як? Ну, повідь, скоро. Ну, что тебе поведеть? Ну, очень тебе, что поведеть? Холодноватенько как-то робишься. Здесь? Страшно. Неведомо, где, чего, зачем и почему, да? А, что там ты? Во. Что тут происходит, Камиля? Там все так ладненько, смачно. И на экране полностью. Да. Та-да-да-дам. А це ці знаєш? Все, вона фільмує вже, вона працює вже половину. Побачимо цього Стасіка, вона за торби, побачиться. О, це до себе возили на роботу. Станіслав. Ого, як і Станіслав. Видите, об'єктиви мати. Молодець. Бравший, як стихо. Це мій вібратор, тобі не витримав.
От, а ні, так, хтось, в нас то ще ні, ми такими речами не можемо займатися. Ми шукаємо йому жони, і хто бачить це відео, прошу, пишіть нам письма, присилайте фотографії. 36 лет, але выгляда як на... 35 на... мне, блин, лучше. Ой, 36 лет, але выгляда як на 30, на 34. Камиля, что ты слышишь? Камиля? Зушик, Стасик, Зушик. А Камиля, ну Камиля не 25 лет уже. Камиля, 24 лета. Вольна, господиня. Заботливая, душу розмовляє, в'ється кудись. Словом, бойовая дівчина. Да. Дівчина і до танця, і до ружанця. Забирайте. Брат согласился. Данька. Ні. Почекай, а де там? Тут Маш. Да. А у тебе Паша ще? Сукня. Вижу, вже така, даєш ко мені. Ну, Даша б не вирізала з кадру. Альба мога там пішла, а хотіла це висувати. Ні, то ще звернення є. Ви? На що ти готов? Все, запускаємо тебе звіри, ні? А ж приїхали друге там. Так, да, все приїхали. Ой, там все. Ну, дівчолі? Я Гарсо Шампінес. Саво, привет. А слухай, читачі, у мене зараз догадки є? Слухати хочу. Ні. Що? Але ні, ну типу, що я для Гарсо Шампінес, то нічого бути з Артео Фіксма. Ні, то я по приколу гадаю. Як кебаб робиться, наприклад, шашлик маринуюсь. Це вчора ядла на обід. Ніц! І снідання таке вчора ядла Мітиля. Ну ні, за Орландер за сніданням. День добре зі святом. Ой, як у нас з такими асистентками працювати буде зараз? А то ні. Ти висел, куди попав? В рай? Старший, куди ти наш відеограф, фотограф? Ще один райський ангелочок іде. Бля, я тобі відвечаю, я тебе десь везе закрию. Видиш, у мене лапка в цей, ні? Оператори готові? А то. Ви могли почати? Так и заплатимся втихаря? Да не, нормально. О, быстрее. Вот делаем. Вот за вышагу там пошли. Добре. Я, як ваше ім'я? Дарек. Я з там третім асистентом. Сестра моя. І туди мені подальше, демон ти. Демон ти. Що ти тут чекався? БМВ. Сюдинтеф на леді. Пан Вальдемар, які мав опіні? В смысле? Всі питають тільки мені, відповідам тільки я. Пані Каміля, як я мав опіні? І панні, а панна? Панна. Я ще дісі панна. Настати? До 12-ї панна. До 12-ї як пан Богдан. До 12-ї то нік не є. Кася, тобі є що цілять? Так, а це я? Улыбаємося і машем. Пан Млоди, кілька слов на камеру. Маю. Все отлично. Все отлично? Як, не боїшся? Ж нема чого. Юж сьогодні утекнеш? Нема до кінця. Ну, вот там, почай, от там направо, наліво і... Але мам добру жону. Ну, і жалі тобі. Ні, так уже лютяк не треба зможна. Ну, та, добре. Пані Млода, вежеться? Ні, ні, вообще ні. Вообще ні? Я мусі вийти, після костяла вежеть. Ну, опа. Тиктокери? Ні, то бекстейдж. Пан Сват, як його опіння? Поки це все нормально, вшиски чесве. Я пленки. Так, але то не надлого, я мислю. Ну, воно мені має право. О, я прикину, у вас цифри 13 словно значить. Голосуйте за 16 партію. Що ти, демон? Заходи, другі заходи, я вже виходжу. Як пан Сема? Добре, а пан як Сема? Не страшне, сестер зам удавати? Ні, все по кайфу. Все по кайфу? Не будеш скучати по їй? Мужик нормальний.
А чи точно? Так. Да. Ну, бачай. Петр і Павло Костіл. Як люди, в'янці модлюся? Кіди коронавірус шумі? В'янці в'янці. В'янці модлюся? Страшніше стало все. Окей. Хто модлюся, то не модлюся. А я не важу би, мені інші в'янці ходили. Ну, от в неділі зберуся. Ну, тяжко повідці, певно. Так само. То сезон удався, значить. Як це розуміти? Добре. Так, тут і от нас перші гості. Так, як тут ти? Єдно... Залітала, так? Так, залітала. Ну, вшимося, ну, моцно вшимося. Бензі сміху, як можна сказати. Ну, не втратиш. Як бензі колупиться там, там свято. Ні, не бензі. А якщо нас просто вибрати, їх потім положить свінтить. Так що... Так, все готові. Як у тебе діла? Бардо ладно виглядаєш здесь. Дякую. Так. У нас всё добре. Да, всё добре. Да, да, Марта. Это Марта, да. Ребята, не робьте ошибок в жизни. Какие ошибки? Какие ошибки? В смысле, ты не надо... Ребята, не женитесь. Свалёвал, может, мы с тобой даже не женаты, ты ещё хорошо. Всё равно, я задвинаю в чужом. Так он и не собирается жениться, ты тут раскатала. Не слушайте, он всё пиздит. Костя, ты опять исповедившийся есть по новой. Не можно, я агностик. Был, а он его что раз матернул, что если есть так? Но ты не гжешила кона? Не, я вообще не гжешу. Ну. Вот она то гжешит. Ты мостно гжешишь? Я вообще свинта. Или раз в тыдень гжешишь? Я не гжешу. Да, я гжешу. Ну, сваты, понятно? Так. Ну все, ни пуха, ни пера. Нет, что так. Ни пуха, ни пера. Черт. Да в костеле. И мы вемышь там прикол. Можна ще вопрос йде на камеру. Яка найбільша офіара була вже вложена на ваших очах? 500, кажуть, Аня? Ні. 200? Ти віж, як 200... Ні, як літи ще були. А, літами 200? Так, да, літами як було. І то в Луцах, де за оправки. А літи ніде не без оправки. Але ж би чисто у тебе так 200 грошей не було? Ні, 100 доларів я там китаєзів життя. У фіари жутиш для костюла? Їде жутиш? Скільки імію? Все? Зато ти нічого не носиш в кармані, так? Все на карточці. Костюльний час по-другому лічиться. Тара 99 година, 8 мін. Ні, 80. Як і твій інстаграм? Підписчиків тобі треба? Мені підписчиків треба. Як інстаграм твій? Два нижніх підчеркування, панчікорн, два нижніх підчеркування. Чого? Серйозно. Панчікорн? Панчікорн. То мой. А, то твій інстаграм. Мой покажеш. Підписуйтесь, прошу, на інстаграм. БМВ Хан по житті. Во, нормальний інстаграм, ребята. Треба на веселі, машини, чи що, підписуємося. Бэтмен 993, во. Бэтмен, прикладывается, опа! БМВ... Что там-то твой Бэтмен? БМВ Миты будем организовывать, целый тен, целый Вильно будем слышать. Ребята, подписываемся. Твой Панзикорн, то Ейна, да? Так. Панзикорн. Мало подписчиков, тут они популярны. Шука менеджер. Но. Тобі на інстаграм ще подписчику? Ні. Я і так популярна. Є і Стасі. Я і так популярна. А, ти ж якби на Стасі орієнтуєшся, то ж якби... А, то. І що вони тобі не потрібно? Твоє ще інстаграм. То хто має яка коляска, чи цього дати для прошу, ж можете давати дітське убрання? Бля, я тільки на 2 минути випала, то ти ж... Ти мене прорекламував, я. Будемо ганятися, дорогі, встраїватися. Який контент на твоєму каналі, який? Да, там тюнінг, дрифт, всі діла. Да, будемо бурнаут. Боки, все-таки в кольцах. Отлично. Не могу помежити. Давай тобі температуру змежим. Давай. Нормально, 36,6. Там вообще до 38,2. Значит, злые градусы. Под 40 ты? Откуда ты знаешь? А ты уже смотрел в предвкушении? Ну так. Как брать, так брать? Ну. Сразу начнем десерт. Ну. Одни пошлости, одни пошлости. Стасик, дарня вальги, да.
Dar jaunieji turi ateiti, o atėjo valgyti. Ot koks fotografas, matot? Dar jaunieji neatėjo. Eik jau. Palauk, aš ten vieną subaštinę. Eik jau dirbti. O taip, matot koks naglas? Fotografai dabar. Здравствуйте. Не запоминайте плакать, когда мы в шоссенга. Это было натурально. Типа же, скрабите. Панство, чи варто жениться? Варто. А чому так близько? Чи варто жениться? Да, літро. Пам'ятаєш, що варто. А чи точно? Точно варто. Є, нічого виробити себе, пожитковувати нічого. З последствиями потом. Ну що ти так не ладиш? Последствия. Шалотинець повідець. Так, бабця повідець, чи варто вообще замуж виходити? Ой, варто. Як не вийдеш замуж, то не жити з псута. О, може, то упора. Упора родини, то є скарг, то є сила, то є, то там є, що... То там є. Слышала? Слышала. А то внучка моя. Ну, от. Внучка. Подобне. Ну, правда, одна внучка так. Да. То де виходить замуж, бо зміниш назвисько. Добре. Як температура у вас? Супер. Прошу. Чимося? 306,6. Дякую. Так, заміжна може ви? То ясно. І повідь для тих, хто паче наш відеоблог, чи варто замуж виходить і які плюси? Варто, єдне плюс, мінусів нема. Навіть якщо мінуси, то вони потім на плюси сходяться. Да? А це було, от, як ви панянка були стали з меншим, що вам ліпше стало? Ой, все добре. Мам за собу добре плеці, мам під собою доброго менжа, ну, який проводить мені в добре життя. То мам не зілагати то саме. То єдне пані було смутно жити? Ясно. Бардо навіть. Добре. Бабця, чи варто... Бабця, ти лє дуже намовила дійсно. Які плюси же менжа маєш? Я менжа не маю. Ну, же мєлі. А мєм? Супер. То для дівчину в це ще збираємося мєць, що повідець порада. Порада? Які... Чим життя змінюється? Які де без менжа і з менжем? З менжем? З менжем, ну як? З упевнення цієї негу, то нема мови навіть. То є плеці, то є упора. І на старості, тим бардій. А в молодості то вія, як то бива, в шестєго. А без менжа зле, бардо зле. А чому менже до старості шестя не доцінгує? Ну, не вім. Може, ти жон так і буває? Бо у них є жони. Так. То є правда. Коли був твій перший раз? Коли ти асистентку стала? Одісій. А коли твій перший раз був? Одісій. А коли асистентку стала перший раз, коли був? Одісій. Ну так я тобі на всі питання відповів Одісій. Я не вірю, що питав. Одісій. Ну я мислила, ти питалася про те, що коли перший раз я в той костюм прийшла, то Одісій. Окей. Корнелія! Коли був твій перший раз? Асистентка чи лето тему? Асистентка, так. Асистентка чи лето тему? Окей. Бо, то у тих людей було перший раз. Все пошикуване. Чи є серед вас женатих? Ні, заміжна. Жената. Нема женатих? Ні. А, ну то тоді нема цього вигадати з вами, так? Ви ще щасливі. Радуйтесь, поки можете. Так, стоп, все понятно, вопросов нету. Все скутись. Так, мама подарки забрала. Далек не расслабляйся. Еще у нас бэкстейдж, сейчас такая рубрика, да? Вы уже имеете? Уже имеете? Лена, через одну. Имеем. Через одну, да? Кто имеет, кто имел. Какие плюсы иметь мужа? Надо ли вообще замуж выходить? Ой, наверное, не надо. Конечно, надо, чтобы кофе утром приносил. Это же очень важно. А, Волечка, муж. Но лучше жить одной или с мужем? Ну, конечно, с мужем. С мужем, а вы как? А мне очень хорошо и с мужем, и без мужа. Так, на вам. Лучше жить с хорошим мужем. Или одной? Нет, с хорошим мужем или одной? Нет, с хорошим мужем. С хорошим мужем. Главное, да. И вот для тебя... Чи не надоедло быть менеджером? Нет. Только начало. Только начало, да? Ну, еще вечер раз пытаем. И где-то раздали едем? До Сали. Кто-то за гондон ездил. Неадекватный вообще. Дайте FX фотографии. Заказуйте.
Сейчас, два. Во, на БМ-ках приехали. Что, на БМВ, Паша, любите кататься? Да, нормально, баварские моторы. На московских номерах. А, видите, это значит БМВ? Нет. Бейси Мандерс Volkswagen. Даже цвета подобны. Боится мэр всегда. Лучше иметь три буквы на самолете, чем перевернутые Т-стринги на капоте. Ассистентки высовывают. Ассистентки-то вообще. Все. А надо было раньше говорить о том, о сём. Что, я еще замуж не вышла, не все. Видишь, хозяюшка бенцы, по-моему, поднется. Кто-то лоханется. Это капец, не хозяйка. Шкода, что Стась, да, такой за старый? А так вот, сразу бы. Да. Так да, бойся статьи. На степ-то сезон бы уже и ну, гуляли и можно бы. Было бы. А в принципе, ей все... А тоби Стася злы? Ну, кажется, но у нее есть ассистент. Я бы не пробовала. Ассистент есть? Ассистент есть. Ассистент, короче, у нас файна. Старший ассистент. То он типа до ней кренти шары? Кренти. Кренти, это легко сказано. Млода муви же пицца на халяву достали. Что-то на, по-настоящему так? Да. За что? Должен иметь приятел. Просто знаю, могу спекать. Пицца на халяву, везде да? Везде свои связи. О, пицца, так? А, о, да, это подари, подарок а? Для молодых? Ну. Да. Че Италос пицца? Итал. Че мано другас? Че мано другас? То в этом аппарате сделано, да? Да, автоматос. Че, висто автоматика, че. Даром момент. Даром момент. И эти аппараты автоматические, жены тоже автоматика есть тоже. Жена автоматика. Жена автоматика. Все искусственно. Хочу, как с тобой вместе. Молодый. Я вообще пропила. А я? Все серьезно. Хочу по ММДС. Разноцветные конфетки. Ну вот приехал я поздно ночью по работе в город Сочи. У нас завтра российские песенки гласно играют. Ночи, и ты одна. Ай, мама. Так, тут еще... Холостые по жизни. Да. За холостяков. Вот эту мы фразу вырежем и положим в отдельную папку на всякий пожарный. Окей. Не дай бог, ты поженишься. Ну да, это как попрет. Катя, нужно ли мне замуж? Ты в роддом будешь что-то с этим? Что? В роддом что-то с этим? Я же там наиболее университету. У яку появятся лишние квадраты. Так что ты теж заинтересован, чтобы за рок часу было их на веселье? Не. Парк заинтересован. Так выйти замуж не значит, что сразу и в роддом. Нет. Можно почекать еще несколько лет и потом в роддом. Ну, с твоим тебе панораметром дуже не нашагаш. В смысле? Нагнал! Темпераметром. Темпераментом. Тут одразу все не дойдем. Тут и тут. До веселя. Що ти поїдеш? Во, приписали до родини. Я сьогодні навсегда тебя украду. Приписали їх. Песня для Стасика. Фан-зона, да? Стасик, да. Во, Фалю. Короче, у тех мой ассистент поставил мне едный. Вот так это и было, то Вилинске веселя. Вольность и свобода. Профиль, но отрука.
О, хоть ту. Отейк, чё, давай, фоткай. Да, не, давай, тан, почекай. Уф. Волк, не так-то волк. Так-то волк. Воротик. Ну, что я могу сказать? Вшиску барцу пенгня. Мы еще тварить мишлюб. Чеба терез дотрвать до сали. А там еще скубанти добже. Ваше слово. Вшиску барцу файне, пенгня. Весело. Слово свата. Слово свата. Серьезное слово. Какой вопрос, Ваня? Нет вопросов. Там вот ведутся съемки. Вот вот. Фотограф Стасик. Аня Доминика. Здорово. Да, это мушка по правилам. И мы идем. Але доконти не вем. Вы идете в там-то беседку, вы бардо шумите, у вас температура бардо велика. Ты мой температуру не веш. Это капец. Я не женюсь. Ой, мама, не женюсь. Ой, мама, не женюсь. О, там иди фотосессия по правянию сукенок. Ту одна асистентка, чому букет, ту сватя поправи сукенки. Ексклюзивні кадри. Уф. Оператор 2.0. 13.0. Голосуйте все за 13 партія. А це за партія? Я сам навіть не в курсі. Да, не як бенді. Яка різниця? Чекай. Думаю, коли це люди, це дуже файно, це офіціанти під секунд. Температуру міриш? З челем. І пух. Все. Агата, повідомте, як ти достатньо підключення на дзвінку. Все, понедельник до школи, не розслабляйся. Почему? Я студент, мне ничего. Ну ты-то понятно. А вот то школьники. Школьники. На ту линию буду, да, Ваня, да? На ту линию буду спать в хате. Можно улыбаться, можно смеяться. Только чуть-чуть, если ты хочешь, другие что-то стали. Как будто друзья все друг друга любят. Как будто. Все они так выглядели до праздника. Свеженькие, трезвенькие, красивенькие. Когда веселье? Пиздернику! Чье веселье? Хаты и... Виски, кола, карамель, танцпола. Так, вот Веленский, эксперт по сиськам. Так. Как ты стал экспертом по сиськам? На плечо, а? Как ты экспертом по сиськам стал? Долгие годы тренировки. О, редбулы. О, сколько же там силы. Нема ниц нереального для меня. Вот так. Возвратайтесь. 8-6, пи-пи-пи-пи-пи. Вот тобі повезло, почекай цей хлопець крутой. Так, і да, я не жалуюсь, так-то. Зато ти йому хотіла вдатися тут прямо. Вона хотіла йому вдатися? Ну, слухайте, відео мама, як побачу нинішню муфті, то а типа мама не мінялася 11 лет, да? Стасик, з простого Стасика з опущеними станами становиться дядя Стас. Просто космос. О, украли ассистентку у человека. Все, иду писать заяву. Другую найдешь, молодой. Вот это хорошее. Вариант мне подходит. Что-то так из-за маски крутые у вас. Не помню. Что ты умел еще? Так, вот это крутые маски, как изобачите. Мать лишняя маска? Не Маша? Маша, нет, сейчас Маша. Ну, типа, прикол, я...
Всякі прикольні ходять, всі ж такі просто. Ну, ти кожен наброджена, да, трошки, як розмаєш, що вона трошки не виходить, але не може. А я танці кой, одіваю до тих, щоб не розмовляли. Асистенція Катерина Мартін, Камілян Вальдемар Домініка і Дар'ю Жлава! Ось так весельний! Сумива та веселі, панство молодих, образ кульгами гучне-гучне, весело-весело і ручки до кури, і я ще одна-одна-одна-одна-одна, хто на нас вона. Шоу. Бульдог начинает шоу. Так, здесь мы в Сигмуте. Группа Экстра, знаю. За партию зеленый, что ли? Да. Агитация как бы уже и прошла. А, да. Нельзя. Не, ну мы, у нас партия одна. Народная. За партию. За партию. За партию нашу. За партию, товарищ. А каждый свою выберет. Сам, да. Ну вы знаете, кого выбрать, понимаете? Я а на то, что намекаю. Кстати, бэкстейдж выйдет уже после. Да, я понимаю. Оба. Это кто это там подглядывает? Я тут. Вы что? Вы должны... У вас переход? Добрый. Специалиста все-таки ты должен налить. Так было бы куда. Вы что-то не форме. В Юрия налей, в Юрия. Юра, это для игры. Чтоб не забыть. Мы уже хотели использовать. Да-да-да, чтоб не забыть. Шнур забыл. Да, ну, забыл. Тогда. Шнур забыла. Сейчас уже его нету там. Там от этого. От кого? Я тоже поставил. Подписчиков. Давай, Юрий. Тост для подписчиков. Наконец, свадебный сезон. Канала? Ютуб? Тост. А, Юстина. Тост. Листья желтые над городом кружатся. Я красивую, давай. А мы очень почти заканчиваем сезон. Почти. Почти. Желаем, чтобы он продлился чем дольше. Чтобы не последний сезон был. Чтобы карантин обошел нас стороной за 370 тысяч километров. А там пускай будет, а у нас пускай не будет. Пускай работа будет у всех, всегда и везде. Ура! За музыкантов и фотографов. Ура, товарищи! И оператор. За тебя ты убежала, но ты пришла. И за Сигмуте! Ура! Ура! Сигмуте! Ну вот, у нас тут и в нашем бэкстейджі новий персонаж. Як тебе називають? Анджей. І що ти десь тут бачиш мусить? Я буду сюрприз робити, буду співати, то презент від Касі, теж до ланчу, до презенту, до поздоровень. І яка тут пісенька бачиш? Wicked Games. А ти співаєш, чи таку співаєш, і грати бачиш? Співати буду. Співаєш, окей. І для молодих речення яке повіш? Щоб кохали себе аж до кінця своїх днів. Так, і жони маєш? Ні. Хочеш мати? Хочу. За ліля цілу мій жони? Ну, може за 15. За 15, все, понял. О, опа, що то було? Що то було? Що то було? Ні, он хотів Данка поцілуватися, але промазав. Промазав. Що це? Що це було? Бля, ми як-то так, і ми сьогодні там їдемо, Антоплю, ти хоч приїхала, а отут його чмок і... Хто ще хоче поцілуватися? Давайте признавайтеся. Я! Так, 100 усмехов зараз по вас? Так. Окей. Чекало 8 тільки. Ну, 8 усмехов. Так я... Не повірно слово. То, Юрик, ти був керовцем за сполу? Керовцем я не був, керовником був. Керовцем не керовав. Керовник. Керовцем за сполу був. Керовник, да, тих неуродзонних є ще діти. Ну, 20... А почекай, може, твої цукерки дав? Дав. А може, твої? 2001 року я проводив капелю. Хто в Розумі? Добре, то ЗС Полстого сміху. Ми їх фільмували ще в 2010 року, що все були молоді, ладно. Ви і Ліля, то що шишаться, так би слово.
12. З першої класи, так? З першої класи, перший. Шість разів з першої класи? Так, з першої класи, хтось з рувки танчимо в пішпікному Засполі, запрошуємо всіх до нашого Засполу. Але з того сміху був дитинцем Засполу на Ілів'я, чому зараз так гоніш? Дитинцем молодіжовий, завжди був дитинцем молодіжовий Засполу, за чим годиш зазвичай танчу від першої класи, мовимо, до 12-ї, з виянтками вже і по школі теж. І то ж як вам подобається, чи то вас змушає ходити там? Ні, подобається. Подобається. Окей. А дівчини як? Ви теж з першої класи? З першої класи, з рубки пива навіть. Ви між собою, типу, шури-мури, пари там, чи тільки так? Хто як? Хто як? А є, да, пари? Є, ніхтора. Станчились, як мовиться? Станчились. Окей. А зараз ви старше місце всім. Let's go! Гати коліжанки добре відео, що вчити на екзему запознатися, поїздила я в житті ні сьогодні на мотоцикл. Мотоцикл то не моє, то не ні, навіть не просить ні сьогодні. Але один за другим, вже там трошки вистачило місце. О, бачки. Так, стаємося, дотило, дотило, дотило. Добило? Дотило, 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 дотило. Один за другим, один за другим. Тепер бокал зацепіць. Так, останні, останні. Дівчини, добре гра. Очень как красиво. Короче, я очень рад, малой... что запросили. Я очень вот рад. Вот мы с Рафалом сидим, курим сигарету. Очень, очень рады с ним. Мама, я танцую, покажу вам всю, папа не сидит дома, я уже не на мама.
Остатні кадри бекстейджу тут. Погода. Ну як вам веселі пішло? Супер. Що не пішло? Можна повторити, так? Не треба. Дуже пішло. Дуже задоволення. Добре, що ще це гості задоволення. Які плани далі? Тусити. Я ще тусити до утра. Так, все, дякую багато. Дякую. Ну вот, у нас уже веселье дошло до конца. Всем дякую, кто нас бачил. Музыканты тоже должны сейчас. Это супер! Весело, веселье! Вот, ну и все, как бы, надеюсь, и старше. То дякую, уже пошили нас. До видения.